Кабмін затвердив державний бюджет на 2021 рік. Міністр фінансів Сергій Марченко сповнений оптимізму. Економіка зросте на 4,6%. Інфляція на рівні 7,3%. Безробіття – 9,2%. І долар по 29 гривень 10 копійок. Урядовець певен – сформували бюджет розвитку. Та аналітики знайшли в ньому вкрай недостатньо інструментів для підйому економіки. Натомість очевидні зростання видатків і мінімум коштів для підтримки бізнесу. І це бюджет, який дає можливості для розвитку. Основні параметри бюджету – пріоритети. Це підвищення мінімальної заробітної плати, це якісна освіта, доступна медицина, кошти передбачені на культуру, на культурні заходи, на пенсії. Зарплати обіцяють підвищити освітянам, медикам, військовим та працівникам структури МВС. Пенсіонерам старше 75 років доплачувати до 500 гривень на місяць. Мінімальну зарплату піднімуть до 6 тисяч з 1 січня, а з 1 липня – до 6,5 тисяч. Втім, зростання соціальних стандартів ненадовго покращить якість життя українців і тим більше не призведе до зростання економіки. Там про розвиток мова не йде, з таким бюджетом ми будемо знову бігати зараз по колу і шукати гроші в кредиторів, і знову від них залежатимемо. Плюс бюджет передбачає фактично залізти в кишені українців через більшу інфляцію, через вищі ціни і через нижчий курс долара. Тому це бюджет проблеми, не бюджет розвитку. Вже сьогодні діра в бюджеті України досягла 270 мільярдів гривень. Урядовці кажуть, виконували поставлені завдання. Так, ми забезпечили виконання. Поставлено перед нами завдання щодо пошуку можливого збільшення мінімальної заробітної плати. Свій проект держбюджету Кабмін вже передав до Верховної Ради. І ще до першого читання він підняв хвилю невдоволення парламентарів. Там прогнозують, МВФ не дозволить Кабміну вдаватися до популістичних рішень заради симпатії електорату перед місцевими виборами. І змусить скоротити видатки. Якщо ж уряд не прислухається, то підняття соціальних стандартів у період кризи призведе до збільшення податкового навантаження на бізнес. А це скорочення робочих місць, збільшення зарплат у конвертах і навіть закриття підприємств. У нас кожний ФОП буде платити на 560 гривень більше в місяць податків державі. Утримання кожного робочого місця буде коштувати роботодавцю більше, ніж на 2000 гривень на місяць. В цей же час в інших країнах навпаки запроваджують програми для підтримки бізнесу, аби не зростало безробіття. За словами нардепів, вони будуть ініціювати відставку міністра фінансів. Не виключають цього навіть у монобільшості. Каріна Чайковська, Лариса Бондар. Новини. Телеканал «Віта».